Створення бесідки. Відкриємо зображення зірець з допомогою команди UImageFile меню File. Моделювати будемо ось таку споруду. Встановимо в якості одиниць виміру міліметри, скориставшись пунктом меню Customize. Unit Setup, то обидві у обидвих діалогових вікнах встановимо міліметри. Створимо циліндр. Та надамо йому наступні параметри. Радіус 2500. Висота 200. Кількість сегментів 1,1. Кількість сторон 8. На видовому екрані згори топ. Створимо одному з кутів циліндр. Та надаємо йому наступні параметри. Радіус 100. Висота 2800. 1,1 та 10 сегментів відповідно. Змістіть його за вісю Z, встановивши на попередній циліндр. Перемикнемось у видовий екран Front, активуємо команду переміщення та вирівнюємо цей об'єкт. Перемикаємося у видовий екран Top, згори встановлюємо у потрібне місце циліндр. Для клонування цього об'єкту за кутами цього елементу встановимо центр оберту колони у центр нижнього циліндру. Для чого активуємо команду оберту, оберемо команду пік та виберемо нижній циліндр. Та встановимо відповідний метод UseTransformCoordinationCenter. Встановимо кут оберту 45 градусів, активуємо відповідну прив'язку та здублюємо залежним дублюванням instance цей елемент відповідно 7 разів. Активуємо прив'язку до центру pivot та створимо незамкнену лінію за центрами колон у видовому екрані топ. Перейдіть на відеовий екран перспективи.
Надайте об'єму. Цієї лінії увімкнувши обидва прапорці на вкладинці рендеринг. Оберіть прямокутний профіль та надайте довжину та ширину відповідно 70 та 60 міліметрів. Встановіть на необхідне місце та ще раз за вісю Z дублюйте цей елемент. Перейдіть на видовий екран фронт. Та створить із лінії товщиною 40 мм із радіальним профілем мережну конструкцію, яку можемо наблюдати ось на цих елементах. За допомогою команди Line встановіть обидва типи вузлів Corner. Надайте радіальний тип товщиною 40 мм. За допомогою команди Attach об'єднаємо усі елементи у єдиний. Перейдіть на видовий екран Top згори. Скористуємось командою Effect Pivot Only Center to Object для встановлення центру оберта у центральну частину отриманого елемента. Вирівнюємо отриманий елемент. По боковим сегментам. Та встановимо у необхідне положення.
За потреби скористаємось масштабуванням. Перейдемо в видовий екран ТОП. Виділимо цей елемент та в видовому екрані ТОП активуємо команду оберту. Встановимо центр оберту у центр циліндра, активуємо кутову прив'язку 45 градусів та здублюємо з залежністю цей елемент 7 раз. Відповідно, зайвий елемент видалимо. Активуйте прив'язку до центру. Pivot. Та створить замкнену лінію за центрами колон на видовому екрані згори. Відключіть лінії обидва прапорця вкладки Rendering Enable. Активуйте режим ізоляції, натиснувши ось цю кнопку або комбінацію клавіш Alt-Q. Перейдіть у режим редагування точок Vertex. Активуйте прив'язку Midpoint. Та за допомогою команди контекстного меню Refine додайте на середину всіх сегментів лінії точки. Вийдіть з режиму ізоляції, натиснувши на цю ж кнопку. На видовому екрані перспективи встановіть лінію до верхньої частини. Перейдіть у режим редагування точок та виділіть центральні точки, щойно створені. За допомогою команди переміщення підніміть їх на 350 мм. Та змініть їм тип на смус. Активуйте обидві вкладинці, обидві прапорці вкладки Render Enable. Та беріть прямокутний профіль із параметрами 60 на 50 міліметрів.
Ще раз активуйте прив'язку Pivot та на видовому екрані згори створіть ще одну замкнену лінію. Замкнену лінію. Встановіть лінію за вісю Z на верхню частину бесідки. Перейдіть на видовий екран фронта за допомогою лінії із радіальним профілем товщиною 20 мм. Встановіть ось таку конструкцію. Надамо радіальний профіль товщиною 20 мм. Виділимо ці елементи та командою Circle Mirror у режимі копіювання. Створимо копії цих елементів. Об'єднаємо ці елементи за допомогою команди Attach. Надамо центр оберту до центру об'єкта. Перемикнемось у видовий екран топ від згори та встановимо у потрібне місце цей елемент. За потреби відмасштабуємо
допомогу інструмента масштабування. Видовому екрані згори використовує в якості центру оберта циліндр. Скористаємось кутовою прив'язкою та здублюємо з залежним дублюванням 7 раз наданий елемент. Отримаємо ось таку конструкцію. На видовому екрані згори використовує прив'язку до центру. Створимо циліндр. Та надамо йому наступних розмірів. Радіус 2900, висота 40, кількість сегментів 20. Встановимо його на дах бесідки. Перетворимо отриманий циліндр у редагуємо полігональний об'єкт за допомогою команди контекстного меню конверту «Конверт в Editable Poly». Перемикнемось у режим редагування полігонів. Виділимо верхній та скористаємось командою «Insert» із параметром 20 міліметрів. Виділимо цю грань та скористаємось командою видавлювання екструд із параметром 600. За допомогою команди масштабування нададим конусового вигляду. Скористаємо ще раз команду екструд на 600. Та командою масштабування ще раз. Скористаємось ще раз командою видавлювання на 600. Потім на 10. Беремо отриману бокову грань та видавимо на 400 мм. У режимі Local Normal.
Видавимо ще раз на 10. Оберемо верхню бокову грань, видавимо на 600. Та за допомогою команди масштабування замкнемо цю конструкцію. Приблизно якось отак. Можливо обрати цю грань та за допомогою команди Outline придати якусь іншу форму. На елемент даху скористайтесь модифікатором Turbo Smooth для отримання більш гладкої форми. Моделювання закінчене.